304 захисні споруди у Тернополі перевірили працівники спеціальної робочої комісії. За результатами обстеження комісія склала акти, у яких зазначила стан захисної споруди і відповідно виявлені недоліки. Більшість з обстежених придатні для використання, повідомили у міській раді. У поганому технічному стані і тих, що потребують ремонту, тільки 20. Хочу наголосити, що відповідальним за роботу кожного сховища укриття є керівник того підприємства, установи, де знаходиться таке укриття, якщо це відповідно чи це комунальний заклад, чи державний заклад, чи приватний заклад, якщо це житловий фонд, відповідно там це є чи керівники ОСББ, чи працівники ЖЕКу. 6 укриттів Тернополя не вдалося обстежити через закритий доступ. Чому вони зачинені, з'ясовує поліція. Крім цього, є й такі сховища, які більше не можна використовувати. В основному це підвальні приміщення, які раніше слугували найпростішим укриттям. Однак сьогодні, через підняття ґрунтових вод, вони вважаються непридатними. Мешканцям таких будинків будуть пропонувати інші доступні сховища. За словами міського голови, на сьогодні робота комісії не завершилася. Працівники і надалі будуть обстежувати захисні споруди. Ще раз хочу попросити тернополян, щоб інформували постійно на гарячу лінію міської ради, на лінію міського голови про те, що, якщо на вашу думку, якісь сховища або укриття не придатні до належного використання, або є під час ракетної небезпеки за чином, що в принципі не повинно бути взагалі. Нагадаємо, перелік укриттів, у які можна спуститись під час повітряної тривоги у місті, вказані у мобільному застосунку «Е-Тернопіль».